Повсякденні подвиги. Професійне свято відзначають пожежники, водолази та піротехніки. За книжкою на двоколісному транспорті. Для велосипедистів біля обласної бібліотеки імені Котляревського облаштували велопарковку. Під час економічної кризи в країні за останній рік гривневих мільйонерів на Полтавщині побільшало. Імовірно, переломним моментом у вирішенні питання, чи бути полтавському аеропорту, стала участь футбольного клубу «Ворскла» у Лізі Європи. Влітку УЄФА не хотіла давати дозволи на домашні матчі у Полтаві через відсутність інфраструктури. На нашу думку, так, у аеропорту є великий потенціал, враховуючи навіть наявну інфраструктуру. Термінал пасажирський в дуже доброму стані. В Полтаві на сьогоднішній день має приємне враження. Злітна смуга, так, перон потребує інвестицій на підтримання, але загалом аеропорт вже сьогодні може приймати рейс. У нашого аеропорта сьогодні є два шляхи. Перший шлях – це його майбутня перспектива, його майбутній розвиток. І інше – це закрити аеропорт і забути про нього. Якщо в жовтні місяці ми отримаємо підвищення тарифів і зможемо зробити міжнародний пункт пропуску, то до кінця року, я вважаю, що ми зможемо потрапити до програми «Відкрите небо». Спеціалісти дають свої прогнози. Хочемо їм допомогти, щоб дійсно такий аеропорт, як Полтава, запрацював. І ми, як фахівці, бачимо цю перспективу, що він може стати гарним таким регіональним аеропортом лівобережної України. Великі аеропорти – це для великих самолітів, а маленькі аеропорти поменше – для менших самолітів. Виконувач обов'язків директора аеропорту Полтава Юрій Колісник у авіації чинив все життя. Говорить, головне для розвитку аеропорту – гроші та зацікавленість обласної влади. Порівняв ситуацію із досвідом херсонських колег. Вони нещодавно запустили рейси в Анталію, Київ та Москву. Херсон на морі знаходиться, а Полтава – на нефтяному морі, можна сказати, і газовому. Полтавщина має чималий туристичний потенціал, тож необхідна відповідна стратегія, переконують спеціалісти. Тоді можна буде залучати бізнес, інвестиції і розвиватися. Для цього, як мінімум, аеропорту потрібно отримати міжнародний статус. Проводимо переговори з авіакомпаніями по поводу привлечення їх на до нашого полтавського аеропорту на виконання авіаційних рейсів. Але виконати авіаційні рейси, договориться з авіакомпаніями – це одно діло. Але компанія зразу затребує, яка у вас літно-посадкова полоса, яке у вас обладнання, який у вас термінал, і як ви можете забезпечити пасажира. От в цьому саме основне направлення зараз йде. Я вам скажу, по аеропорту по нашому полтавському багато суперечок йде. Можна призначити до любого директора, любого, якого б не призначили. Але якщо не буде коштів, діло не здвинеться. До кінця року Міністерство інфраструктури, Кабмін та президент країни обіцяють ввести режим відкритого неба з Європейським Союзом. А це відкриє можливості для аеропортів із міжнародним статусом і, як наслідок, бути цікавими для бюджетних авіакомпаній. Якщо лоукост авіакомпанія буде літати в аеропорт Полтава,
то тут ми вже на Полтаву дивимося не як полтавський аеропорт, а як аеропорт, який може бути центральним лоукост-аеропортом лівобережної України. Тому що аеропорти Дніпропетровськ, Харків і Бориспіль, такий трикутник, всередині якого знаходиться Полтава, то на сьогоднішній день вони беруть на себе міжнародні перевезення. Якщо Полтава має міжнародний статус і туди летить Толкост, то з таким же самим успіхом Полтава може теж на себе забрати частину. До кінця року можна привести аеродром порядок. Я бачив, що там є дефекти. Наша задача – це відкрити авіаційний простір, щоб могли авіакомпанії прилітати до вас. І друге, що все-таки пропонувати компаніям, що є такий аеропорт. Полтавський аеропорт – власність обласної ради, тож за активної позиції керівників області може стати не менш популярним за львівський чи одеський. Тамтешня влада чини всі сили спрямовує на просування литовищ і пошук інвесторів. Отримали подарунок, продали вирощену картоплю. Тоді податківці йдуть до вас. На Полтавщині оприлюднили результати кампанії декларування 2014. Усі громадяни були зобов'язані повідомити фіскальну службу про свої торічні прибутки. І понад 34 тисячі жителів області з готовністю це зробили. 244 громадянина збільшили, більше подали декларації, ніж попередній період. Сума задекларованих доходів також збільшилась. Якщо в попередньому періоді було задекларовано 1 мільярд 112 мільйонів 252 тисячі гривень, то в цьому році громадянами задекларовано 1 мільярд 421 мільйон 419 тисяч гривень. На тонкій межі, встановлені законодавством, вирішили не балансувати дуже багаті люди. Протягом минулого року ще 10 жителів Полтавської області, так би мовити, приєдналися до клубу мільйонерів. Найбільше всіх в Кременчуцькій ОДПІ, на території Кременчуцької ОДПІ, яка обслуговує місто Кременчук, місто Комсомольськ, Голубинський, Кобилянський, Казальщанський і все райони. Це в цьому регіоні живуть 50 мільйонерів, в місті Полтаві 46, 8 в Карлівській. 3 в Лубенській, Миргородській 2 осталося. Мільйони жителі області заробили, продаючи нерухомість, а також вдало розміщуючи інвестиції. Нагадаю, податковий кодекс діє в Україні вже майже 5 років. Розділ про декларування прибутків увесь цей час залишається незмінним. Олексій Рибась подвиги називає повсякденною роботою. Чоловік уже тричі побував у зоні проведення антитерористичної операції, розміновував звільнену від бойовиків територію. Знешкоджені снаряди рахує уже сотнями. Працював поблизу Лисичанська, Сєвєродонецька та Артемівська. Учили у нас в Кам'янець-Подільську, там воєнний інженерний інститут. Є такий у нас село Ватутіна, учебний. Там теж проходили учення. Якщо Родина позове, то поїдемо. У нас колектив складений, друг друга підтримуємо. Понад 2 тисячі відважних чоловіків та жінок нині працюють у структурі державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області. Представники найгарячнішої професії регулярно бувають на Буремному сході. Крім піротехнічних робіт, надають гуманітарну допомогу місцевим жителям. Під час урочистостей усі вони отримали заслужені нагороди. В першу чергу, це ті люди, які виконували свій службовий обов'язок на сході України на протязі року. Це люди, які відзначились своїми діями при гасінні пожеж різного типу, і лісових пожеж, і торф'яних пожеж. Це люди, які врятовували на пожежах
людей, в тому числі і дітей. А героєм-рятівником року визнали 9-річну жительку Лубенського району Віру Яковлєву, яка врятувала з палаючого будинку молодших братика і сестричку у березні 2015 року. На комісії облради з питань екології депутати обговорювали стан природного середовища. Центральне питання – очистка річок. Нещодавно я був на своїй батьківщині в Лубнах, Тихоплина, Сула. Знаєте, це третя річка була в Полтавській області, судноплавна річка. Вона сьогодні вже, як кажуть, гине повністю. Не то, що катері там чи баржі ходити не можуть, вона заросла вся. Ми ж так можемо знищити повністю ці природні ресурси. На очистку річок грошей немає, каже директор департаменту екології обладміністрації. Ми зверталися на рівень держави повернути оці платежі хоча б певний відсоток задля збереження, відновлення поверхневих водних ресурсів. Політика держави сьогодні така, що ці кошти розмиваються, десь там йдуть на різні потреби. Без підтримки держави для відновлення цих речей область не справиться. Уже 3 роки Київ не виділяє гроші на очищення водоймищ. У цьому році облрада виділила на ці потреби 5 мільйонів гривень. Роботи проведуть на 6 ріках – Ташань, Говтва, Нога, Свинківка, Тагамлик, Кобилячок. Найбільша проблема – Держгеонадра. За погодженням замовники зверталися по кілька разів. Іде штучне стримування видачі погоджень. Друге питання, звичайно, ці тендерні процедури, які теж приводять до того, що затягують виконання. Представники місцевої влади вважають, очистка іноді призводить до протилежних результатів. Коли чистили річку, вирили канаву, вся вода стікає зараз в ту канаву, а далі по річці, по руслу вода не тече. Річка замулилася, створилося болото. На Полтавщині 5 тисяч кілометрів річок потрібно чистити, а грошей вистачить на 3,5 кілометри. Артемчику всього 5 місяців, а його батьки вже зіткнулися із проблемами. Із пологового будинку малюка виписали без щеплення БЦЖ, а значить незахищеним від туберкульозу. Тим часом Україна на офіційному рівні визнала, що в державі епідемія цієї хвороби. У нас просто на лікарню не приходить щеплення. Так пояснили лікарі? Так. Да. І жодного не робили? Жодного. Навіть в роддомі БЦЖ не робили. І що вам порадили там у Гребінці, як далі діяти? Ну, взагалі, або чекати прививки, або ж їхати, ну, це найближче в місто Київ робити там прививки. Вакцин у Полтаві не вистачає катастрофічно. Холодильники та морозильні камери в обласному імунологічному центрі порожні. Найгірша ситуація з БЦЖ, яку прищеплюють проти туберкульозу. Чому немає препаратів, лікарі точно не знають. Допускають, що через міністерський безлад із тендерними закупівлями. Раніше закуповувалась в Росії, закуповувалась датська вакцина була у нас БЦЖ. Зараз немає ніякої. Невелика кількість вакцини БЦЖ приходила в цьому році, це десь 5 тисяч доз, наскільки мені так пам'ятається було. Ну, вона використалась дуже швидко, бо це дуже мало. В аптеках вакцину БЦЖ не продають, і щеплення від туберкульозу малюку зробити неможливо. На зараз є 45 доз, ми ось подивились, на понеділок було на залишках у всіх лікувальних закладах всієї області. 45 доз на залишку вакцини проти гепатиту і вакцини індіраба трохи більше 400 доз. Оце те, що було на понеділок станом на останній понеділок поточного місяця.
В обласній дитячій клінічній лікарні сподіваються на гуманітарну допомогу від канадського уряду. На Полтавщину обіцяють налагодити поставки сертифікованої вакцини від поліоміеліту, виробленої у Франції. Останні буквально 2-3 роки дуже були великі проблеми з надходженням вакцини. І дуже знизився рівень охвата профілактичними щепленнями дитячого населення. Тому це велика є загроза для спалаху інфекційних захворювань, які керуються засобами масової імунопрофілактики. Управління охорони здоров'я Полтавської обласної державної адміністрації інформує всі інстанції про відсутність вакцин. Перемовини Міністерства охорони здоров'я з міжнародними організаціями тривають. А лікарі тим часом радять батькам новонароджених купувати в аптеках за власний кошт комплексну вакцину. Здатна захистити малюка від кількох інфекцій. Коштує вона близько 600 гривень. Гуєв, звідкіля митець, родом, славиться своїми художниками. Олексій Михайлов завжди захоплювався пейзажами. Вони у нього виходять реалістичними, однак далекими від фотографічності, з елементами імпресіонізму. Як і будь-який художник, себе він вважає ретранслятором краси навколо. Без здатності бачити її у кожній деталі неможливо досягти висот у зображальному мистецтві. Кошти за одну із своїх картин, що нині прикрашають виставкову залу салону, художник подарував полтавській команді небайдужих. Та і взагалі події в Україні знаходять у його творчості живий відгук. Я люблю свою Україну. І роботи мої останнім часом – це мій внесок, щоб підняти патріотизм у людей. Одна із робіт зображує художника, який змушений відкласти пензля і взятися за рушницю, аби відігнати зграю, що націлилася знищити пшеничне поле. Символи, що не потребують тлумачення. А на іншій також пейзаж. От тільки увесь секрет в деталях. Земля залита кров'ю і всіяна гільзами, і породила прекрасні квіти. Цей пістрявий рослинний килим – салют героям. Багато художників було небайдужих до ситуації на сході України, але не всі змогли зробити якісь роботи на цю тематику. Тобто це треба було і пережити, і втілити це. Це не так просто насправді. Творчістю Олексій Михайлов займається ось уже 20 років. Виставлявся в основному у Харкові, Чугуєві. У Полтаві – вперше. Хоча професійну освіту він так і не здобув, критики відгукуються про нього як типового представника харківської школи і майстра ліричного пейзажу. Виставка триватиме у салоні кілька тижнів. Обличчя вільних та незалежних людей – це обличчя велосипедистів, переконаний автор фотовиставки, що відкрилася в Полтаві, поблизу обласної бібліотеки. У процесі створення проєкту «Полтава велосипедна» організатори з'ясували, що учасники велоруху Полтави між собою майже не знайомі, а велоспільнота доволі різнобарвна. Для мене це доволі незвичайний проєкт в якому сенсі, тому що я зробила такі цікаві висновки для себе. Тому що до того мені здавалося, що я багатьох велосипедистів знаю в Полтаві, наприклад. Тут виявилося, що зі 100 людей, навіть більше зі 100 людей, я там знаю максимум десяток. Цей проєкт не суто фотографічний. Організатори називають його в якомусь сенсі дослідницьким, адже опитано більше 100 полтавських велосипедистів. Окремий стенд на виставці присвячений темі мандрів на двоколісному Полтавщиною. Крім того, для власників двоколісних бібліотека облаштувала велопарковку. Її ще не встигли відкрити, а вона вже користується попитом. Тут хороший примір велопарковки, ребята правильно зробили, а в основному у нас для переднього колеса дуже неудобно, тобто не всі велосипеди туди завозять. Ну, чудо вважають, що велопарковка, це так переднє колесо вставив, все, а ну, нужна така П-образна, щоб можна було раму застігнути, ну, і щоб колеса не відкрутили. Таким чином у бібліотеці намагаються заохотити читачів до активного способу життя. Ми хочемо, щоб молоді люди
були нашими читачами, нашими відвідувачами. Коли вони приїздять, ми навіть, ви бачите, що облаштували цю парковку під дахом. Тобто людина приїздить навіть в непогоду на велосипеді, вона може спокійно його прилаштувати на цій парковці.